Що робити з орендною платою, податками на комерційну нерухомість, а також землю, а також чи відстрочили ведення касових апаратів у зв'язку з карантином. Розказую в цьому відео. Рекомендую переглянути його до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги приватним клієнтам, а також бізнесу. Якщо тобі актуально отримувати безкоштовні юридичні консультації, підпишись на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. У попередньому своєму відео я розказав про звільнення від сплати ЄСВ, що робити з кадрами на час карантину та як звільнитись від сплати єдиного податку. Якщо ти ще не бачив попереднє відео, рекомендую тобі його переглянути, посилання залишу в підкастці. А зараз перейдемо до інших важливих пільг, які ввели для бізнесу на час карантину. Щодо РРО, вони ж касові апарати, то строк їх ведення перенесли пропорційно на 3 місяці. Для деяких категорій підприємств, які були зобов'язані встановити касові апарати вже з 1 жовтня цього року, строк перенесли на 1 січня. Будь-які інші підприємства, які були зобов'язані встановити касовий апарат з 1 січня 2021 року, тепер будуть зобов'язані встановити касовий апарат з 1 квітня 2021 року. До речі, якщо ви хочете дізнатися більше про загальнообов'язкове ведення касових апаратів для всіх, я вже зняв про цю тему чимало відео. Запрошую вас їх переглянути, посилання залишу в підкасті до цього відео. Тепер перейдемо до орендної плати. В зв'язку з тим, що по країні в більшості дозволено працювати лише аптекам, автозаправочним станціям та продуктам харчування, зрозуміло, що ці категорії підприємств будуть отримувати прибутки, а отже без проблем зможуть платити оренду. Проте сотні тисяч інших підприємств, які орендують приміщення, не можуть працювати у зв'язку з введенням карантину. В зв'язку з тим не можуть використовувати орендну площу відповідно до призначення оренди, а отже і не можуть отримувати прибутки. В себе в телеграм-каналі я опублікував додаткове роз'яснення та розказував, в яких містах які категорії підприємств можуть працювати. Обов'язково ознайомся з цим роз'ясненням в мене в телеграм-каналі. В зв'язку з тим, щоб вирішити цю проблему, власне, зокрема з орендною платою та з виконанням своїх зобов'язань певними категоріями підприємств, Верховною Радою було прийнято закон номер 530. Власне, у зв'язку із змінами, які прийняли торгово-промислові палати по всій території України, можуть визнавати карантин форс-мажорною обставиною. Тут виникає логічне питання. Якщо карантин – це форс-мажорна обставина згідно закону, то чи звільняє це автоматично від сплати оренди? На жаль, ні. І в кожному індивідуальному випадку вам потрібно з орендодавцем це питання обговорити та вирішити, як бути в цей час з орендою. На переговорах з орендодавцем вам однозначно, що потрібно зібрати максимальну кількість аргументів для того, щоб відстояти своє право, наприклад, на звільнення від сплати оренди або на зменшення суми оренди. До речі, якщо ваше підприємство відноситься до категорії тих, яким заборонено працювати, то на підприємстві вам потрібно випустити наказ, згідно якого зазначити, що на час карантину підприємство призупиняє свою діяльність. Перед переговорами з орендодавцем про скасування оренди на час карантину вам варто зібрати максимальну кількість аргументів для того, щоб бути озброєними. Так от, зокрема, прийняття закону, згідно якого карантин є форс-мажорною обставиною, це один з ваших аргументів. Іншими аргументами в перемовинах є наказ підприємства, про який я вже згадував, про призупинення на час карантину. Так само аргументом є постанова Кабінету міністрів про встановлення карантину. А також важливим аргументом є рішення ваших органів місцевої влади про призупинення певних категорій підприємств. Насправді, я б радив закріпити домовленість з орендодавцем про звільнення від сплати оренди в письмовому вигляді. Саме тому доцільно було б звернутися до орендодавця з письмовою заявою, в якій будуть чіткий перелік аргументів, чому вам мають призупинити сплату оренди. Приклад такої заяви, в якій є чіткі аргументи та посилання на законодавство, чому треба призупинити вам сплату оренди на час карантину, залишу за посиланням під відео. Ви її зможете завантажити. В заяві, звертаю ще раз увагу, є чіткі та послідовні аргументи, чому потрібно призупинити строк сплати оренди вами на час карантину. А отже, ця заява є сильним та необхідним аргументом вам на перемовинах з вашим орендодавцем. До речі, я вже згадував про наказ на підприємстві про призупинення роботи. Цей наказ актуальний як для ФОПів, так і для юридичних осіб. Приклад цього наказу теж можна завантажити за посиланням разом із заявою про призупинення сплати оренди до орендодавця. І, до речі, копію цього наказу про призупинення роботи теж доцільно додати до заяви, яку ви подасте орендодавцеві. Очевидно, можна припустити, що орендодавець вам може і відхилити вашу заяву та не дозволювати не сплачувати оренду на час карантину. Тоді у вас залишається лише один вихід, а саме звертатися в суд та захищати своє право. Для цього вам, звичайно, що потрібно буде довідку від торгово-промислової палати, на що у вас стався форс-мажор, а також не помішає і заява, згідно якої попередньо ви намагалися домовлятися про відстрочку оренди з вашим орендодавцем. Логічним також є питання,
питання, якщо в договорі немає розділу про форс-мажор, чи можна в такому випадку клопотати в орендодавця про скасування оренди на час карантину? Так, це можна просити навіть в тому випадку, якщо цього немає. Проте, якщо все ж таки у вашому договорі такий розділ є, обов'язково перегляньте ваш договір оренди, то це буде ще одним сильним аргументом у переговорах з орендодавцем. Отже, в комплексі подана вами попередня заява про скасування оренди на час карантину, довідка з торгово-промислової палати, наказ про призупинення роботи підприємства на час карантину – все це є одними з аргументів, чому вам має задовольнити або орендодавець, або якщо не орендодавець, то суд у несплаті оренди на час карантину. Крім того, законом номер 533 з 1 березня по 30 квітня скасовано податок на комерційну нерухомість та податок на землю. Тобто за ці періоди його можна буде не платити. Як наслідок, подавши заяву про звільнення від сплати оренди, а також звільнившися від сплати податку на нерухомість, можна суттєво заощадити на час карантину на отримані підприємства. Крім того, багато органів місцевого самоврядування, міські, сільські ради приймають рішення звільнити бізнес від сплати оренди на час карантину за комунальне майно. Сподіваюсь, тобі це відео було корисним і ти зможеш скористатися його практичними порадами. Пиши всі свої питання в коментарі, їх варто обговорити. Обов'язково підписуйся на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, а також читай мій сайт. Також став цьому відео лайк, став дзвіночок, щоб не пропускати нові відео на YouTube каналі, а також поділись цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Обов'язково переглянь інші відео, що є на моєму каналі, а там дуже багато цікавого. Побачимось в наступному відео.